Ти хто? А, Катя, привіт, сідай. В неї і так все добре. Вони одна ось так, одна ось так. Ці груди вона буде носити до кінця життя. Вона не може не роздітись, не вдягнутись без сліз. А нема альтернативи, щоб тих рубців не було? Та забудьте про цю операцію. Просто наперед забудьте. Просто поставте мені великий імплант. Це рак, який пов'язаний саме з імплантом. Ти платиш, я роблю. В неї насправді надія, Да. що ці груди Змінять змінять її її життя. життя. Да, Їй треба да. до психотерапевта Да, йти. так. Вона була б з чоловіком, але сіськи їй мішають. І я должен це виправити. Друзі, вітаю! Це проект громадської організації медичні ініціативи «Здоров'я Лайф». Нам виповнився рік. Будемо вдячні, якщо ви підпишетесь на наш канал. Якщо ви напишете коментар під цим відео, це все допоможе більшій кількості людей побачити це відео. Власне, чим керуються жінки, коли обирають зробити пластику грудей, будемо сьогодні говорити з нашим експертом. І це Олександр Чорномис, пластичний хірург. Олександр, вітаємо вас! Доброго дня. Почнемо зараз коротенько такого бліца, Давайте. де відповідь максимально коротка у вас буде. Кому точно не потрібна мамопластика? Точно не показана звичайна аугментаційна мамопластика, тобто збільшення імплантів, тим, у кого є птоз молочних залоз. Опущення, тобто. Да, опущення. Тобто тим, хто народив, тим, хто трошки там за 35, грубо кажучи, за 40, у кого шкіра вже не така пружня, і тобто, встановлюючи імпланти, ви не вирішуєте питання. Вона точно не показана. Це як ізольована операція, вона точно не показана таким пацієнтам. Ваша думка, який імплант краще? Більше чи менше? Все залежить від конкретного випадку. Якщо це, знову ж таки, говоримо про підтяжку, то це менший імплант. Якщо ми говоримо про звичайне збільшення, якщо дівчинка там 20-25 років, їй потрібно там для якихось моментів навіть, ну, не знаю, там просто сподобатись комусь. Але дівчата помолодше, вони хочуть побільше. Дівчата постарше хочуть поменше. Щоб ті хочуть бути привабливішими, ще хочуть. А ті хочуть молодше, тому що груди маленькі, підтягнуті, вони більш молодо виглядають. І дівчата, які постарші, вони не ходять, вони не приходять за таким. Вони приходять, мені гарні, просто підтягнуті, натуральні груди. Супер! І це супер, да. Мені теж це подобається. Я більше до другого варіанту. Що для вас, як для хірурга, важливіше? Побажання пацієнтки, от хочу так, чи ваше бачення гармонічно, і ви будете переконувати, щоб зробити, щоб це гарно виглядало? Мені дуже важливо, щоб були покази до операції. Тобто, якщо в мене взагалі 90% до 90% моїх операцій – це по показах. Тобто є діастаз, наприклад, є птоз, мені потрібно зробити підтяжку. Це 90% моїх операцій. Я інколи приходжу, там приходять до мене пацієнти, кажуть, збільши мені груди, я дивлюсь, такі гарні, такі симетричні, нафіга ти то робиш? Почекай там, гарно, воно красиво, реально красиво, навіщо воно тобі не хочеться, але розумію, що, її теж розумію, тобто їй, може, це потрібно, вона хоче там, задовільняє іншу потребу тими грудьми. Так, я її розумію з однієї сторони, і з іншої сторони, реально не хочеться в такі груди ставити імпланти, якщо чесно. Ні, не відмовляю, звісно, я ж дуже хочу заробити гроші. Тобто, мені легко то зробити, це взагалі не проблема. Я ж кажу, якщо ви хочете, ви можете вибрати зараз більш-менш дешевого хірурга і зробити гарно, реально гарно зробити. Тому що для цього не потрібно там сверх якісь навики, встановити імплант і все. Просто потрібно знати кому і все. З вашого досвіду, про що найбільше шкодують пацієнтки після операції? Понятно, що там, єдине, про що я жалію, це, що я раніше зробила, це так. Класично. Класика, да? Да, Але це ж хороша характеристика вашої роботи. Були такі, які ставили цей такий великий розмір, молоденькі дівчата, а потім приходять і кажуть, давай забирай цей імплант. Ой, та багато чого. Зазвичай найбільша помилка як хірурга, так і пацієнта в тому, що ставлять імпланти не там, де це потрібно. Ось і все. Там це не по показу. Асиметрія, птоз шкіри. Вони намагаються простим встановленням імплантів виправити цю ситуацію. А вона не виправляється, становиться лише гірше. Пацієнти потім приходять з такими там величезними грудьми, і ти розумієш, що тобі треба ставити менше, робити підтяжку, тому що на цих імплантах ти не зможеш нормально зробити підтяжку. І це такий довготривалий процес і складний достатньо.
почнемо з таких от вікових груп. От є молода дівчина, от там їй, не знаю, от зараз я вас запитаю, зі скількох років можна починати. Бо от молода дівчина, і вона дивиться в дзеркало, і вона вирішує твердо, там нехай їй 16-18, каже, все, мені не подобається там мій перший, я хочу там другий з половиною. Приходить і каже, зробіть мені. Ви що будете, як ви будете їй пояснювати, чи про щось з нею говорити? Завжди чи пояснюю, якщо гарні груди в ісходнику, тоді я завжди, хоча б 2-3 слова закину в будь-якому випадку, що, в тебе все гарно, і так. Воно, як я зазвичай кажу, що я з радістю як зроблю цю операцію, так і не зроблю її також з радістю, тому що, воно не потрібно, так все гарно, і, в принципі, але якщо хочеш, ти платиш, я роблю, і все, 18 є, будь ласка. Зі скільки? З 18 років? Вона вже все. Але взагалі по фізіологічних, не знаю, показах? Зазвичай це 20-21 приходять, 22. По показах, дивіться, є, от коли навіть 17 приходять, навіть 16, навіть 15 бувають. Серйозно? Пишуть, що зроби, чому? Ні, дивіться, є просто патологія, як там синдром Поланда або Марфана. Або, простіше, грубо кажучи, зазвичай при такому синдромі це виникають тубулярні груди. І вони можуть бути маленькі, але просто настільки, вибачте... Форма негарна, так? Це буде правильно сказати негарно. І не можна на патологію говорити, що це добре. Полюби себе. Тобто це ж вроджена патологія, яку дівчатка хочуть вирішити якнайшвидше. В них, і це прямий показ до операції. Навіть трошки менше, якщо їй 18 років, якщо мама приходить і вона згодна на це, тоді окей, потрібно робити цю операцію, тому що пацієнт, тобто дитина в даному випадку, вона психологічно страждає, і потім це комплекси. Вона не може не роздітись, не вдягнутись, без сліз. Абсолютно виправдано встановлення імплантів в даному випадку. Тобто ти більше нічого абсолютно не зробиш, і це необхідно в даному випадку. І тоді, окей, домовляєшся з мамою. До речі, дуже такі багато випадків, коли мама, ні, все добре. Мама не розуміє. Та в неї і так все добре. А вони одна ось так, грудь. Як? Є смислі добре. Не може. Це все одно, що дивитись на людину з апендицитом, казати, нормально. Грижа торчить. Диви, яка гарна грижа. Давайте залишимо, якось з цим живемо. Багато є інформації, що жінки, які народили першу дитинку, роблять пластику грудей, і їх запевняють хірурги, що вони зможуть з імплантом годувати дитинку. Як насправді та ситуація? Можливе годування, воно трошки ускладнене, воно неможливе взагалі. Та ні, взагалі імплант майже ніяк не впливає. Тобто вона може і не кормити грудьми, так, і з імплантами, і без. Тобто на це прямого впливу немає, тому що залоза, вона не повністю не відсікається, не видаляється, є протоки, вони не порушуються, тому що імплант стає або під залозу, або під м'яз, і в принципі це ніяк не порушує відток, притік і так далі. Але якщо ми говоримо, знову ж таки, ви сказали, що народила, зробили підтяжку, редукцію, тобто зменшення, то це може вплинути. Так само, як в принципі може вплинути... Погіршити ГВ, да? Так. Це просто суб'єктивна думка. Тобто це не обов'язково. Якщо я зараз скажу, що це не порушує, а людина не буде кормити, це не означає, що це із-за імпланта. Так? Тобто і без імплантів вона могла. Ні, ми говоримо виключно в контексті, чи підтяжка прямого грудей... впливу немає. Підтяжка зменшення підтяжка має, а імплант немає. Да. А тоді, чи варто буде таку рекомендацію дати жінці, що якщо вона планує другу дитину, поспостерігати ще за грудьми, відгодувати другу дитину і тоді робити підтяжку? Чи так буде коректно? Зазвичай я кажу так, що, якщо ви плануєте дітей, наприклад, там через рік, через 2, так, ідіть, плануйте дітей, народжуйте, потім приходьте, тому що навіть якщо ви зараз зробите операцію, ви народите, знову прийдеться робити операцію, тому що, скоріше за все, груди збільшаться, зменшаться, знову буде птоз і знову потрібна буде операція. Якщо у вас такого плану немає, тобто ви хочете там роки 3-4 походити і з гарними грудьми, там підтягнутими і так далі, робіть, будь ласка, цю операцію, але там прямого впливу на годування немає. І от дивіться, категорія є жінка, яка вже народила дитину, відгодувала, і навіть якщо вона була повністю задоволена формою грудей, є птоз, є якісь нюанси. І от далі, отут розкажіть, що де цей нюанс, що треба з імплантом, а можна без імпланту, тому що дехто зараз, як я спостерігаю, тенденція йде не до більшого розміру, а до скоріш
акуратнішої форми. Які ще є методи? Підтяжки, є якісь якірна? От трошки більше про це розкажіть. Які варіанти вибору? Дуже така тема правильна, і це перше, що має людина задавати, пацієнт задавати, які питання. Тобто, якщо нас дивляться пацієнти, так, які планують собі операцію, це перше, що вони для себе мають задати питання, що їм потрібно. Це найважливіше. Собі самому. Так, так. Тобто, якщо у вас є птоз, асиметрія по складках, як я казав, сосково-реберному комплексу, або в анамнезі були потім пологи, перепади сильній вазі, ви маєте розуміти, що звичайне збільшення вам не підійде. Тому що зазвичай як? У нас особливо... Звичайне збільшення – це просто поставити імплант. Так, так. Угу. Зазвичай як це виходить? Молоді пацієнти, ще не пацієнти, вони дивляться фотографії в Інстаграмі, так? Дивляться на гарні груди, просте збільшення. Воно виглядає гарно. Мінімальні рубці, їх майже немає ніяких ускладнень і так далі. Це гарно виглядає і на фотографії, і на відео. Вони приходять до цього лікаря, який показує ці фотографії, кажуть, зроби мені ось так. А цей лікар, наприклад, вміє робити так, але не вміє, наприклад, зробити якірну підтяжку. Тому що якірну підтяжку на сьогоднішній день не так багато людей. А давайте скажемо, що таке якірна підтяжка. Я взагалі слово якірна підтяжка почула тільки 2 тижні назад. Нехай місяць. Зазвичай... Є різниця між підтяжкою і якірною підтяжкою? Оце дуже правильне питання, тому що, дивіться, якщо ви запитаєте інших лікарів, то, скоріше за все, вам скажуть, що є якірна, вертикальна та перолярна підтяжка. Я настою на тому перолярна, так, чи по ареолі підтяжка. Я можу поспорити з ким завгодно, що це абсолютно некоректне і неправильне об'єм операції, визначення, як хочете, так і називайте. Це абсолютно невірно, це помилкова операція абсолютно. Як перолярна підтяжка в 99,9% випадків. Це помилкова операція. І, будь ласка, якщо ви чуєте це відео, і я буду радий, якщо ви просто не зробите цю операцію. Тому що якщо яку саме? Перолярну підтяжку. А розкажіть, чому? А чому? Тому що це абсолютно... Я можу розповісти, дивіться, прикольні ви дуже, справді. Класно, що ви правдиві. Але переолярна, що це, як воно виглядає? Навколо сосочку так вирізають, і потім так типу втягують. Це антигеометрично абсолютно. Тобто ми хочемо підняти сосок за рахунок самого, ареолу з соском підняти за рахунок самої ареоли і соска. Тобто ми висікаємо більше коло, менше коло, і менше коло адаптуємо під більше коло. І це абсолютно нелогічно. Воно типу як туди стягується. Так, типу трошки вона так шкіра піднімається. Типу того, так. Але ми навіть не коло до коло адаптуємо, а ми адаптуємо еліпс до кола. Якщо ви навіть візьмете просто викривку, хтось там шиє щось. Я розумію, воно типу по ідеї має стягнути. Ні, воно не може. Але воно не логічно. А навіщо тоді її роблять? Тому що, дивіться, для розуміння починаючого хірурга, наприклад, так? Зробити з меншого кола, з більшого менше, просто адаптувати, ніби простіше, просто технічно простіше. Тобто він не розуміє, так, як зробити якірну підтяжку так, щоб це було гарно. Плюс якірна підтяжка – це ось так. 90% пацієнтів не хочуть цих рубців, так? Вони хочуть як мінімум рубців. Вона тому називається якірна, бо рубець у вигляді якору. Так. І вони приходять до немає лікаря. альтернативи, щоб тих рубців не було? Немає альтернативи взагалі. В якірній підтяжці підтяжка як такова. Немає взагалі тобто альтернативи. Якірна підтяжка – це топ of the top в підтяжці грудей. Це єдиний. Золотий грудей. Так. Якщо, знову ж таки, але, будь ласка, не плутайте зменшення діаметру ареоли і підтяжки. Ні, ми говоримо тільки про підтяжку після пологів, схуднення, годування. Так, тому що немає логіки. Це все одно, що, кажуть, абдомінопластика через пупок. Це все одно, що в пупок просто шкіру будете адаптувати. Да. І це буде, вибачте, як анус виглядати в ділянці пупка, а не пупок. Тому це абсолютно нелогічно. Я можу поспорити з ким завгодно. Просто напишіть мені в коментарях ось під постом, напишіть, що я дебіл, я неправильно розумію. Я вам доведу, що це не так. Я просто в цьому впевнений, тому що вже дуже багато бачив. Я можу навіть нарізку зробити. У мене папка, є окрема папка, де перолярні підтяжки і результати. А скиньте нам фоточки, ви поки будете говорити, ми собі тут поставимо. І чому я так на цьому акцентую увагу? Тому що це дуже важко виправити. Оцю переалеолярну підтяжку. Так, її дуже важко виправити, тому що збирається дуже багато шкіри, у нас мало шкіри зверху, багато шкіри знизу, воно втягнуте, це дуже важко виправити. Будь ласка, я
буду радий, якщо просто люди не будуть приходити на переробку пілярної підтяжки, просто їх не будуть робити. І все, забудьте про цю операцію. Просто напроч забудьте. Нема. Якщо вам хірург каже, що я вам зроблю пілярну підтяжку, просто йдіть Гудбай. звідти. Втікайте. Да. Ух ти, класна рекомендація. Клас. Так, і я про це говорю достатньо часто, тому що я просто знаю, що це нічого... Болить вам це питання? Не те, що болить, мені жалко цих людей просто. І все. Мені шкода, що вони... І, до речі, це в цьому винні як хірурги, так і пацієнти. Тому що пацієнти, от вони приходять до мене, я їм кажу, ну вам треба як? Вони такі, я там бачила там без рубців тільки по ареолі, я піду туди, там чувак таке робить. Ну там, якщо він зробить, покаже на столі, буде гарно. Тому що я розумію, я дивлюсь на те, що було до. Розумієте? Ніхто не дивиться на те, що було до. Всі, хто пацієнти дивляться на інстаграм-страничку пластичного хірурга, вони дивляться на після. Нікого не цікавить, скільки років пацієнт. Та ні, це ж досить важливо. Яка була форма до того? Яка там... Так. І якщо вони бачать у мене, наприклад, якар, шви з якаря, вони такі, та ні, цей чувак не вміє працювати, тому що у нього великі рубці, а там чувак вміє працювати, бо в нього немає рубців. І вони туди приходять, ці пацієнти, ну, наприклад, до мене прийшли, я говорю, ні, я цю фігню робити не буду, типу, ну, я вам пропоную підтяжку нормально. По ціні воно дешевше, ніж якірна? Ну, звісно, да. Ну, тому що це роблять не дуже досвідчені хірурги і, пілярну підтяжку, бо вони ще не зрозуміли, що це... Я теж робив на початку своєї кар'єри, я, штук 10 точно зробив пілярної підтяжки, майже всі переробив, одна чисто случайно вийшла, хорошо, грубо кажучи. Все інше переробив, і я в якийсь момент зрозумів, так, що це фігня повна, тобто, а ми всі вчилися, грубо кажучи, однаково, так, всі пластичні хірурги. І хтось зупиняється і розуміє, що це херня, типу, я буду робити нормально, як класика, як в світі роблять люди нормально, досвідчені хірурги. А хтось далі не хоче вчитись, не хоче мати проблем з цими якорями, бо якар – це теж проблема. Тобто там може рубець погано зажити, може бути некроз, може бути нюанси всякі. І, звісно, люди, якщо це зараз заб'ють в інтернеті, подивляться на результати якірних підтяжок, особливо ускладнення якірних, то це капець. Там, звісно, просто жесть буде. Тобто, там яка і частота таких ускладнень, таких жесть, як ви кажете? Дивіться, якщо ми говоримо про якірну підтяжку з встановленням імпланта, на жаль, частота буде значна. Тобто це реально часті будуть ускладнення. Якщо ми приберемо імплант, ми майже не побачимо ніяких ускладнень. Тому що, якщо ви зараз заб'єте ускладнення після якірної підтяжки, майже в 100% випадків ви будете, там будуть імпланти. Це через те, що інородне тіло імплант? Ні, це, дивіться, якірна підтяжка, ми збираємо зайву шкіру, так, для того, щоб підтягнути груди. Також можемо забирати частину залози. Для цього ми створюємо натяг, щоб у нас все пружньо було таке, так? І уявіть собі, ви створили цей натяг і ще туди імплант. Він давить на ці рубці. Мало того, якщо ви робили редукцію молочної залози, що я абсолютно не рекомендую поєднувати... А давайте скажіть, що таке редукція молочної залози? Зменшення. Ага. Я вам абсолютно не рекомендую поєднувати там значне зменшення з імплантом. Якщо це якірна підтяжка з імплантом, то це просто птоз, шкірний птоз, грубо кажучи, груди маленькі, вони висять, їх треба збільшити і підтягнути. Окей, це шкірний птоз, грубо кажучи, це не птоз навіть залози, це просто шкірний птоз, грубо кажучи. Ви підтягнули шкіру, встановили імплант, все, це все правильно. Якщо ми маємо великі груди, ми їх зменшуємо, ставимо імплант, це нелогічно, як мінімум. Окей, хочете, я розумію, що ніхто не хоче в 2 етапи робити, все інше, але ж ми говоримо про безпеку, так? Зайдіть і просто не вірите мені, зайдіть в інтернет, просто забити якірна підтяжка, ускладнення, і коли це 100% випадків буде з імплантами. Тому що ви перебираєте частину залози, навколо ареоли повністю висікається шкіра, навколо все. Ареола, вона, кровопостачання її майже немає вже, не залишилось. Тобто, там є кровопостачання, але воно досить ускладнене, тому що навколо все забирається, робиться редукція, забирається залоза, яка кровопостачання дає до ареоли і соска. І ви ще в це всю фігню ставите імплант, він буде чавити на ареолу соском, і, звісно, воно все... загойні ускладнюється. Так, і... я, грубо кажучи, якщо ви, а знову ж таки, мені не вірите, знайдіть мені людину, яка зробила редукцію з встановленням імплантом одного моменту, і все в неї добре з першого разу. Ні, ми ж не маємо підстав не вірити. Слухайте, але важливо, що про це говорите, тому що я, наприклад, конечно. вперше чую, отак чесно, що, ребята, я собі мінус так. роблю, я знаю, але я в довгострок, я знаю точно, що ці люди все одно, от мене зараз, ти дебіл, подумають, підуть до того, хто скаже, та він дебіл, я тобі зараз зроблю все за один раз, все буде супер, ідіть робіть.
Ну, типа, в довгострок ви потім Ви спитаєте повернетесь до мене, мене. я вам даю 100% гарантію. І було вже не то, що не раз, і не 2, і не 3, не 10 таких разів, що приходять, я кажу, розумієте, у вас така ареола. Ось дивіться, ось така ареола. Мені потрібно пойти по краю для того, щоб висікти це все. Я не можу через ареолу йти, мені потрібно обійти ареолу. Якщо я обходжу ареолу, а вона ось така, мені потрібно зшити краї. І я от навіть на людині показую, що це важко. Це йде натяг, прилічний натяг. І кажу, що не ставте сюди імплант. Типа, давайте зробимо підтяжечку, півроку пройде, можете не в мене, можете в сусіда поставити, взагалі пофіг у кого. Ми підготуємо класні груди, зробимо, гарні, красиві, підтягнуті, молоді груди, а імплант поставити, це вже, типа, у кого захочете зробіть. Там, просто той, хто рядом буде, він підійде і зробить, вам імпланти поставить, це буде гарно. Я вам підготовлю грудь? Грубо кажучи, так. Тому що, коли ви це стягуєте, ви створюєте сильний натяг, ставити туди імплант не потрібно. Ви просто собі гірше зробите і все. Я розумію, що це важко для цього. Коротше, йдуть, роблять у іншого, потім, звісно, отримують проблеми. І все одно, такі, мені хірург сказав, що там з першого разу все зробить. Ми там присилає мені фотографії, сказав, там маленьку корекцію зробити. Ще одну маленьку корекцію. В будь-якому випадку ви, 2-3 етапи робите. В будь-якому випадку. Тільки я вам чесно про це кажу, просто, на консультації, щоб ви не обманювати вас. Я не хочу обманювати. Я хочу, щоб людина знала, що вона, для чого вона йде, на цю операцію. Я це абсолютно відкрито всім кажу. Я хочу розуміти, якщо б всі хірурги так казали, у людини не було б вибору. Вона б не шукала там попроще чувачка, який зробить їй те, що вона хоче. Понимаєте? Люди собі шукають просто. От вона прийшла до мене, ні, рубці це погано, піду там, де нема. Той теж відмовив, сказав, ні, тобі потрібна Якіна. Третій відмовив, він прийшла до четвертого і він зробить, тому що йому трошки треба. І ще якось так. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Чи робили ви таку операцію, як якірна підтяжка, з імплантацією ендопротезу? Правильно я сказала? Так. З імплантом. З імплантом. І як ваші справи після операції? Чи підпишіться, будь ласка, на канал і поставте вподобайку. Дякуємо, це нас дуже підтримує. Так, будь ласка, напишіть в коментарях. Я просто додам, що, знову ж таки, підтяжка з імплантом – це окей, якщо маленькі груди. Редукція, тобто зменшення молочних залоз, встановлення імпланта, якірна підтяжка. І оце поєднання цієї операції це приводить. Тому будь ласка, напишіть в коментарях, я зробила це, у мене офігенно все з першого разу. Немає жодних корекцій. І фоточку прийшліть. Так, було супер. Звісно, є таке. Звісно, якийсь процент є. Але якщо брати зі 100%, це буде, процентів, мабуть, 20. Ага, добре, а тепер іще коротко відповість, будь ласка. І жінка не хоче робити, в неї птоз, вона не хоче робити якірну підтяжку, каже, просто поставте мені великий імплант. Такий дуже великий, він так всю цю шкіру заповнить. Це, класика, взагалі. І? Ні, я не роблю того. І нікому, я ж кажу, якщо всі хірурги будуть відмовляти, в неї не буде інших варіантів, як щоб просто... обрати максимально правильний варіант. Да. Рак молочної залози займає одне з перших місць від причини смертності у жінок. Я б хотіла, щоб ви такі рекомендації прям дали, що от є жінка, в якої діагностовано доброякісне новоутворення правої молочної залози. Вона хоче зробити пластику грудей. Що робити? Робіть. З доброякісним новоутворенням, що робити? Ні, можна видалити, можна окремо видалити, можна одномоментно видалити, в залежності від того, можна залишати на спостереження? Можна залишати. Дивлячись, яка опухлина, якщо фиброаденома, там невеличка, вона не турбує, спостерігати, там якийсь момент видалити. Тобто пластику грудей з наявними доброякісними новоутвореннями робити можна? Да. Окей, а тепер давайте про протезування жінок, які втратили свої молочні груди через рак. Давайте ще почнемо з того, що є таке, як імплант-асоційована крупноклітинна апластична лімфома. Ось, це рак, який пов'язаний саме з імплантом. Ні, це доведено, це все неправда. А розповідайте далі, так, це зараз цікаво, в принципі, неправда. Мало того, що це правда, вона все частіше і частіше, ми зараз це спостерігаємо. Може, вона все частіше, бо все більше жінок, які роблять ці імпланти? Лімфома? Також, да. Це рак, грубо кажучи. Просто імплантаційний, він більш... А що значить асоційований? Тобто він правильно провокується імплантом? Грубо кажучи, із-за імпланту. Зазвичай симптоми такі, що, наприклад, повторюючись сирома, тобто скупчення рідини в капсулі. І якщо воно повторюється,
декілька разів краще взяти на аналіз. Якщо ви бачите, що там через рік, на через гістологію. 2, так, там спеціальний аналіз робиться, він кудись відправляється і так далі, і там можна виявити цю проблему. А які рекомендації для жінок, які мають імпланти, що їм робити, щоб не щоб виявити це на максимально ранній стадії, ці імплантасоційні лімфоми? Нічого не зробите. Воно, знаєте, якщо б ми... ходити на огляди щорічні. Не те, щоб вона не з'явилася, а чи треба регулярно щоб виявити оглядатись? максимально рано. Просто розумієте, ви так не виявите, якщо там появиться рідина, то ви це побачите. То одна молочна залоза буде більше за іншу. Там прилічно. То, грубо кажучи, ви рік ходили, все нормально, і тут бах, одна так, одні груди так, одна так. Якщо це бачать, відправляють на аналіз, і це, до речі, дуже важливо. Тому я не є такий сторонник там імплантів. Якщо можна зробити груди без імплантів, я з радістю зроблю і буду дуже задоволений. Приходить до вас жінка, наприклад, дуже така вже вся підкована в цій темі. І так, мені, значить, імплантом, 360 мл з таким-то доступом, через так, тут робите так, підтяжку не робіть. І ви, бо ви ж кажете, що пластична хірургія, це пацієнт каже, хочу. Так от, ви все-таки скажете, ні, чекайте, тут так не вийде, чи будете старатися зробити, як хоче пацієнт? Все залежить, знову ж таки, від ситуації. Дивіться, є таке дуже часто, особливо, коли стосується грудей. У нас, експертів по грудях найбільше, мабуть. Коли ти виставляєш груди, я там, знаєте, зробив якусь таку складну ситуацію, там якась там 3-4 операція, якась така переробка, симетрія, ось така ось. І ти робиш цю операцію, ти дивишся, думаєш, офігеть. І якщо можна було краще зробити, то просто случайно. Просто як там тобі просто повезло, якщо ти зробив краще. І тобі такі, там херня, коротше, більше, там менше, там що. І такі експертів просто немерено. Ти думаєш, капець, просто, окей, знайди мені хоч одну схоже до і після. Тобто, я ж кажу, люди не дивляться на до. Що прям дуже важливо. Для них все має бути, там, імпланти вставив, все, симетрично, все чітко. Є випадки, коли пацієнт реально може вибрати, тим більше він має вибирати, тому що, дивіться, дуже багато хірургів, які працюють, наприклад, на одному якомусь імпланті, якоїсь фірми однієї. От йому подобається ці, і все. Йому, наприклад, подобаються лише круглі, лише там фірми такої-то, так? І все. А пацієнт має знати про різні фірми, бо тому що немає такого, що одна найкраща, немає ідеального імпланту, не існує. Ніколи, ніде не існує. Кожен пацієнт потребує свого підходу якогось. Так. І якщо до мене пацієнт приходить з абсолютно симетричними грудьми, з абсолютно симетричною підгрудною складкою, з скоріального комплексу, немає аптозу, який я кучу разів повторюю, але я буду це повторювати, тому що ви маєте це розуміти. Якщо у вас такі груди, тоді у вас є вибір. Ви можете сісти за стол, такі, от у вас є такі варіанти. Я хочу так, я хочу так, я хочу так. Будь ласка, що завгодно. У вас є такий вибір. Якщо у вас є птоз, є асиметрія, все, вибору у вас нема. Ви слухаєте, що вам каже лікар. Все, іншого, тут варіантів нема. Цього пацієнти інколи не знають. Да? От ми розповідаємо, я там розказую, показую, щоб пацієнти знали, що немає ідеї. Не може бути такого, що ти прийшов до лікаря і він скаже, оцей найкрутіший імплант. Немає такого. Імплантів багато, людей залежить багато. Дуже залежить навіть від способу життя. Наприклад, це фітнес-тренер, чи там це там якась професія. Як він поводиться, буде повніти, не буде повніти. Від цього дуже всього багато залежить. І потрібно це все враховувати навіть самому пацієнту. І це зараз відкрито багато інформації. І коли вона приходить і мені каже, я хочу це і так, і дуже часто буває так, що чітко говорите, що те, що дійсно їй потрібно. Але ми ж так не взагалі відійшли від теми. Питання було про протезування жінок після онкології. Якщо ми говоримо саме вже по факту, коли вже був рак, ми видалили молочну залозу, там якусь хімію пройшли, там якусь... Променеву терапію. Так, променеву терапію, то там досить складно все. Треба спочатку, знову ж таки, там якийсь ліпофілінгом трошки заповнити, щоб було... Якщо ви просто під шкіру поставите імплант, буде, скоріше за все, буде якась проблема. Тобто він або вилізе, або потече щось, або буде контрактура. Скоріше за все. Тобто... Треба поступово наповнювати. Це важкий процес, такий довготривалий, і до цього потрібно так серйозно відноситись і разом з оперуючим онкологом
також підтримувати зв'язок. Ну, там сосок зробити, це ж таке півпитання. Так? Можна. Так, ну це не є Це важливо, проблемою. тому що зараз дуже велика кількість людей з раком молочної залози, він помолодшав значно. Таке. Я би не поспішав одразу хвататись за імплант і встановлювати імплант. По-перше, якщо навіть імплант, то це якось має бути якась подложка. Тобто не під шкіру. Якщо ми маємо тільки шкіру і все, після видалення залози, тоді наповнювати шкіру підшкірно-жировою клітковиною, потім тільки встановлювати. Також є варіанти там лоскути, які пересаджують, наприклад, з живота на ніжці, судинній ніжці пересаджують лоскут. Це прикольна операція, яка теж дає гарні ефекти. У нас вона мало розвинена. Це коли шкіри мало зовсім, так? Так, мало шкіри, коли така випадає, ну вона зазвичай мало, тому що видаляють повністю. Так, повністю. І це досить класно. Також є торкодорзальний такий от лоскут, він розвертається, ставиться сюди, можна там з живота, знову ж таки. Тобто і вже тоді є можливість поставити другим етапом імплант. Коли ти вже розтягуєш, шкіра там розтягне, є якась підшкірно-жирова клітина, тоді вже ставити імплант. Одразу ставити імплант протезування. Можна і одразу, в принципі, але треба дивитись в кожному випадку окремо. Да. До речі, навіть якщо ви встановите імплант, і навіть якщо переживеться, це теж не варіант того, що буде супер. Тому що ви під шкірою будете, грубо кажучи, одразу імплант, і він буде такий, знаєте, як камінь якийсь, такий морщений. Але дивляться на жінки зараз, які думають, що зробити, в них нема молочної залози, якийсь оптимальний маршрут. Поступово. Знову ж таки, дивимося декілька моментів. Тобто дивимося, є підшкірно-жирова клітина, нема, там шкіри вистачає, не вистачає, тобто можете еспандер і все інше. Я, чесно кажу, що таких одномоментних прямо там повністю видалення, там встановлення. Ні, я не за одномоментні, я взагалі за який можливість отримання нових грудей для жінки. Я кажу, що чесно кажучи, на сьогоднішній день, щоб я там бачив крутий результат після звичайного встановлення імпланту в таких ситуаціях, майже не бачу. Після мастектомії, да. Ну, тобто таких гарних, грубо кажучи, які захотілося б подивитись, грубо кажучи, такі гарні результати. Якщо говорити про діп-лоскути, тобто з ніжкою, це є класні результати. Там якісь підходи, тобто там з наповнення жировою кліткою, і так далі, потім встановлення там є гарні. А отак, щоб просто тупо поставив, іди гуляй, це рідко буває. Так, мене дуже підкуповує ваша відвертість сьогодні. І от прям таке пряме питання. Якщо людина після операції, в неї мамопластика, ендопротезування, все гарно, чудово, ідеальний результат, задоволена, далі людина не має якихось нюансів з перепадом ваги, чи це є гарантія, що ці груди вона буде носити до кінця життя? Чи чесно, треба бути готовим, що через 10, 15, 20 років треба їх міняти? Дивіться, ви можете нічого не робити. Ви можете дати гарантію, що через 20 років у вас груди будуть такі ж самі? Ні, шкіра ж... понятно. Імплант, він буде стояти на місці, можете його не чіпати. До речі, якщо у вас імплант стоїть і гарно стоїть, тобто мається на увазі нормально стоїть, тобто немає контрактури, немає сироми, немає запалення ніякого, більш-менш нові імпланти, там не алерган якісь старі там, і так далі, то не чіпайте їх. Організм такий, окей, хай живе. Я тебе приймаю. Да, я тебе приймаю, на тобі капсулу, живи собі там спокійно, я тебе не чіпаю, ти мене не чіпаєш. Тобто кожного разу, коли ви будете лізти, ви будете створювати якийсь запальний процес, якийсь, знову-таки, стрес для свого ж організму. Тому, якщо у вас є нормальний імплант, якийсь там стоїть, навіть якщо це довго, не чіпайте його, хай собі. Просто навколо його потрібно, на жаль, А можна так, імплант лишити, а зробити... Так треба. Якщо нормальний імплант від вам підходить, об'єм підходить, не чіпайте його. Якщо б я заробляв на імплантах, або якщо б мене зараз чує фірми імплантів, вони не дуже мене полюблять. Не продадуть вам більше імплантів. Да, не будуть Скажіть, це, Олександр, шукай, де хочеш. Але це, дивіться, круто. Те, що ми говорили спочатку, що ви... От зазвичай ті такі, яких основний хліб, це тільки ендопротезування, вони говорять основний текст. Це погано, це добре, робіть так, нічого. Якщо класно зараз вам все зроблять, ви будете його носити там до старості, там хіба що ви трошки там постарієте. А ви говорите так нативно, чесно. Друзі, ви на каналі Здоров'я Лайф. Ми чекаємо від вас лайк, підписку і коментар, тому що це відео дійсно дуже інформативне, власне, для жінок, які планують зробити пластичну операцію на грудях. А каже пан Олександр, що їх з кожним роком стає все більше і більше. А скільки жінок стає, і взагалі яка кількість жінок, які хочуть зменшити молочні залози? Мені здається, взагалі таке, як просте збільшення, можливо, це мені так попадається, але показів до
зменшення і до якірної підтяжки більше, ніж до звичайного збільшення. Тому що у нас такі Україна, грубо кажучи, там дівчата достатньо працьовиті, вони там з дітьми там, тягають, кормлять, там, якщо там, може, якихось там Америка, Європа, там таблеточку випала, все, не буду кормити, да? Ну, типу, на що воно треба. То у нас такі більше дівчата за те, щоб там відкормити, помучитися з дитиною і так далі. Бо я ж мама. Ось. І це впливає, звісно, на груди, плюс нервові стреси, це теж впливає на шкіру, на груди, знову ж таки, у нас війна і так далі. Ось. І тому таких варіантів навіть більше, тому що... Чекайте, ми говоримо про зменшення, так? Так, зменшення, підтяжка, якірна і так далі. Якірна підтяжка – це зменшення грудей? Воно не може бути окремо. Так. А я думала, що зменшення грудей – це в жінки там 4, я не знаю, 4, 5 розмір, а вона хоче 2, 3. Так, але це треба зробити яким чином? Забрати частину шкіри і забрати частину залози. Так. І якірну підтяжку зробити. Це, 100%, інакше ніяк. І в нашому випадку це, розумієте, якщо всі хірурги розуміли важливість, наприклад, цієї підтяжки, тобто немає інших варіантів, да? Немає пілярної підтяжки, немає вертикальної підтяжки, не можна імплантом підтягнути груди. Єдина задача імпланта – це збільшення. Все, дуже важливо. Наприклад, найбільша кількість операцій – мамопластика, да? Там збільшення грудей. Але якщо б взяти весь цей відсоток, наприклад, 50% це була б там якірна підтяжка, так, наприклад. Тобто вони так встановили імплант, там лише ми не знаємо, гарно, не гарно, але ми його рахуємо як за мамопластику. І багато хто з хірургів, це дуже багато, тому що це складна операція. Цю операцію ти отак вчора закінчив університет, там сьогодні пішов в якірну підтяжку. Ні, такого не буде, тому що це дуже складна така операція. Це... Технічно складно. Мені здається, взагалі, яка найбільша проблема, тому що в людей надивлене око, умовно кажучи. От груди з імплантами, причому надивлене на гарні. Оце воно. А є такий ніби стереотип, що оце все зменшення, підтяжка, це вони такі негарні будуть, це таке буде щось... Я піду там, і тому я кажу, що от чому там такі, якщо б, наприклад, цим 50%, яким потрібна була підтяжка, сказали б, що їм потрібна підтяжка, наприклад, то, мабуть, вони б не зробили. Не всі б зробили цю операцію взагалі, да? Тому що мало хто погоджується на ці рубці. Так. Якщо б ми враховували цей момент, покази і можливість хірургів, так, тобто взяли там 100 дівчат, да, просто рандомних от в Україні, і мені показали, то, мабуть, зі 100 дівчат, процентах там 70 потрібна була б хоча б якась, але підтяжка. Мається на увазі або з однієї сторони, або з двох. Зазвичай це з двох. Якщо там, наприклад, показати іншому хірургу, він побачить 100 звичайних збільшень, так? Тому я і кажу, що зменшення і якірна підтяжка – це, мабуть, все ж таки більше показів до цієї операції, ніж до звичайного збільшення. А от ви хірург, у вас є оце око, що ви там бачите, там не то-то. Оця профдеформація є, що ви десь, не знаю, біля басейну, біля моря просто роздивляєтеся, так, та зроблене, не зроблене, погано зроблене, отак. Чи вам байдуже чужі груди? Чи так професійно є? Взагалі похуй. Чесно, серйозно, я сиджу, пялюся на жінок. Якщо не на роботі, для мене все прекрасно і чудово. Бувають такі жінки, коли приходять, ти моя єдина надія. Тобто, все в мене в житті мало б бути гарно, але не вистачає сісяк, коротше. Да? От якщо б не сіськи, все було б супер. Да? Вона приходить до мене, і вона все вкладає в мене. Тобто, гроші, її. Тобто, вона була б з чоловіком, але сіськи їй мішають. І я должен це виправити. Тобто знайти їй чоловіка, не зробити їй грудь, а зробити їй чоловіка, знайти їй чоловіка. Ось, і вона, якщо з цим приходить, то зазвичай вони дуже незадоволені в результаті. Так, бо в неї ж інше, вона не усвідомлює, але в неї насправді надія, що ці груди змінять її життя. Їй треба до психотерапевта йти. Так і є. Вона реально, я робив помилку, я брав таких теж пацієнтів, і вони там по сей день можуть мене задовбувати, але я нікому не відмовляю, якщо є якісь проблеми, я їх буду вирішувати. Але це теж гарна ознака ваша. Так, дехто на це не подивиться, там є якісь нюанси, але він не буде, все класно, там діти, муж, все прекрасно, да, віддихають, все чудово, От. А хтось тупо сидить, думає, оця там штучка, вона... Кривулечка оця, і за неї я заміж не можу вийти. Шукає найкраще. Ви говорите, що так багато спеціалістів, що вони з'являються, що конкуренція висока. І дійсно, відкриваєш Інстаграм,
на тебе ті груди сипляться. На що орієнтуватися? Ну, на фоточки з Інстаграму. На те, що є до. Після. Ну, як взагалі, от такі легкі це види. взагалі, дуже важливе питання, до речі. І це, на жаль, це питання дуже таке обширне, але це дуже важливе питання. Перше, на що ви маєте орієнтуватися, коли дивитесь на роботи хірурга, це не те, що було до. Це крайне важливо. Якщо ви бачите, що на до є якийсь птозик, а він поставив імплант, про що це говорить? Ну, просто поставив імплант, не зробив підтяжку, там, або зробив перилярну підтяжку, ви вже знаєте, що це херня. Тобто це... Можете на нього дивитися, але десь через рік. Може він класний чувак, він вам подобається, не питання. Мені він теж може подобатись. Просто трошки почекайте, хай там рік ще трошки поробить, а потім ще раз зайдете на його сторінку. Або бачите, якщо дуже часто помилка, коли ліпосакції роблять там, де це робити не можна. Це дуже... Це де? Ну, знову ж таки, за 30 вагітніла, птоз, розтяжки і роблять... там, де проблема не в жиру, а вже в шкірі. Яка Так. І це дуже часта помилка. Це просто його море цих помилок. Як кожного разу є 5 особливостей пацієнта, якого можна брати на операцію. До 30 років, не вагітніла, не було перепадів в вазі і немає птозу шкіри живота. Так? Якщо у вас збережені всі ці 5 моментів, можете робити ліпосакцію, і у вас буде гарний результат. А це я кажу пацієнтам, це навіть не лікарям. Тобто, якщо ви пацієнт, і у вас все це збережене, будь ласка, йдіть. У нас відео для пацієнтів. Що? У нас для пацієнтів подкаст. А що, лікарі теж мають дивитися? Хай вчаться. 5 цих моментів. Якщо ви не збережені, будь ласка, робіть ліпосакцію, ви отримаєте гарний результат. Якщо хоч один з цих моментів не збережений, будь ласка, 10 разів подумайте і, можливо, не робіть. Особливо, якщо ви вагітніли, якщо був перепад в вазі, це все. Це, не ліпосакція. Тобто, як самостійна операція, вона протипоказана. Це дуже часта помилка. І хірургії, я просто не пам'ятаю, чому. Ми почали говорити про хірургів, які роблять, про ліпосакції почали. Ми говорили про те, що про хірургів, я пам'ятаю, про хірургів, які теж треба дивитися фотки до-після, бо є люди, які все одно роблять, зважаючи на те, що нема показу. Якщо ви бачите роботи хірурга, які виставляє, і ви дивитесь там, що у пацієнтки там животик трошки був, там вона видно, що вона трошки там за 30 десь була пологи, там або перепади в вазі, і він зробив їй просто ліпосакцію, або міні-абдомінопластику, коротше, це помилково. Це вже так само, як перилярна підтяжка. Окей, і тоді ви хочете сказати, що достатньо, якщо такий класний аккаунт, є фотки до і після, тобто по Інстаграму вибрати хірурга достатньо? Легко. Дуже важливий ще показник, це, знову ж таки, коментарі. Дуже часто, коли там коментують самі пацієнти свої ж роботи, тобто це дуже класний на це увагу. Звісно, це дуже класний показник. Критерії – це сторінка, коментарі, роботи. Не робить міні, не робить перилярні підтяжки, це вже добре. Робить складні операції, там, якірні підтяжки, якісь такі моменти. А ще дуже важливо, мені здається, це профільність самого хірурга. Тобто є профільні хірурги, наприклад, чисто носи роблять, або чисто обличчя роблять. Це класно. А ваш профіль який? По тілу. Тобто, ви по тілу. Так. Все, що нижче. Я не люблю. У мене це пішло з загальної хірургії. Я чисто там животи, все інше тіло. Ось, і воно звідти пішло. Я навіть не запам'ятовую людей взагалі на обличчя. А по грудях? Це легко. Груди, животи, так. Я кажу, щоб згадати, мені зараз сьогодні пацієнтка моя, бо я не так давно її оперував. Ти хто? Катя, привіт, сідай. Отак побачу, впізнаю так. А по обличчю ще, це не моє просто. У мене також пальці трошки грубі, такі довгі. І це блефара, там щось таке робити, не моє це, коротше. І це класно, коли є профільні хірурги. У мене, наприклад, немає там, черги на 10 років вперед, там, або взагалі там на рік. У мене там дорогостоящі такі операції, але суто то, що я хочу, то, що я вмію, і все. А це дуже великий об'єм операцій. Там блефара, носу, уші, щоки, обличчя, підтяжка, брови. Це дуже багато. Виходить так, що я їх
позбувся, цих операцій, також тих пацієнтів, які зробили блефара, може і сісічки собі зроблю, того ж хірурга, розумієте, і виходить так, що я їх позбувся, цих пацієнтів. Але, мені все вистачає, мені не хочеться, щоб там у мене там на 3 роки була запись, чи на рік навіть не хочу, тому що, в мене класна сім'я, в мене діти, мені прикольно прийти. Ви не проводите час весь час на роботі, з 9 до 9 ні? Я там приходжу, порахував, подивився, Тому пішов. у вас ціна вище середнього по Києву? Так, у мене ціна вища, і в мене є можливість працювати з моїми пацієнтами, тому що я завжди відповідаю. Тобто, в мене там напишуть, зараз не відповідаю, бо я там виключу. Все, це інший час. А ви на зв'язку з ними? Завжди. В мене немає там, що через адміна, через це. У кожного моєго пацієнта є мій номер. Я за всіма... Бо нема 100 пацієнтів в місяць, Це, є до речі, 10. класно тепер, я думаю. Знову ж таки, як дивитись? Воно трошки ускладнює, але, нормально. Це класно, що є у вас і цінність, і роботи, і ви знайшли оцей work-life balance. Є дуже багато нюансів, про які ми сьогодні дізналися, і які, до речі, про які не розповідають пластичні хірурги, тому вам обов'язково треба порекомендувати цей епізод як епізод з чесним пластичним хірургом. Навіть не сходиться, чи таке буває. Дякуємо вам. Дякую. Будь ласка.